Добрый день. Прошу прощения. Мы хотели бы обратиться к вам с просьбой поучаствовать против застройки Березової рощі. Аби не повторились сумнозвісні події осені минулого року із закладанням та розбиванням капсули на початок будівництва біля парку, активісти взялися збирати підписи під зверненням до міського голови. Вимога проста – надати парку офіційного статусу та внести до його меж ділянку, де й хотіли звести багатоповерхівку, аби на майбутнє унеможливити конфлікти навколо зеленої зони. Можно и втроем это письмо подписать, но мы-то понимаем, с кем мы имеем дело, и мы-то понимаем, что мы обращаемся к нашим депутатам, поэтому 1000 голосов, я считаю, что это такая вот критическая масса, которая достаточно для того, чтобы влиять на какие-то принятия решений. Мы занимаемся активно и в соцсетях этим, поэтому желающих много. У меня, допустим, буквально вчера попросила подружка, которая живет в центре города, говорит, я бы хотела тоже пособирать подписи. У некоторых просто возникают некоторые определенные пожелания, там, сделать какой-то участок для выгула собак, сделать какой-то биотуалет хотя бы где-то поставить, чтобы более все культурно было. Но все абсолютно нет людей, которые были бы против. Из запланованої тисячі звернення підписали вже близько 300 чернігівців. Каждый день гуляют. Это просто моя внучка, это я сейчас с ней вышел. Так дети-то каждый день гуляют. Парк, конечно, нужен, тем более такой. Чистенький, все поубирали, постригли, все. Куда же застраивать? Рядом наш дом, поэтому мы с ребенком сутками гуляем на улице. Строительство дома – это бред полный. У нас дети растут. У міській раді запевняють, рішення щодо виділення землі під будівництво скасоване. Знову порушувати його не будуть. Більше того, вже майже готовий проект повної реконструкції парку. Проект буде виготовлений за кошти міського бюджету, а сама реконструкція буде відбуватися за кошти ДФРР, державного бюджету. Я не хочу обіцяти і забігати наперед, але в цьому році велика вірогідність, що парк буде повністю реконструйований. Там будуть лавки, біотуалети, підсвітка, плитка, зупинки громадського транспорту туди включені. Чи потрапить до меж парку шматок землі, де раніше планувалось будівництво, Олександр Ломако сказати не зміг. Запропонував почекати кінця місяця, коли буде готовий проект реконструкції парку із визначеними межами.